Леся Українка, Україно, плачу слізьми над тобою. Україно, плачу слізьми над тобою. Недоле моя, що поможеся туга, що вдігне тебе сією тяжкою журбою. Гай-гай, невелика послуга, чия ж би такої бажала роботи, чия ж би терпіла в рядки твої пута, багато у серці ми і одвагу охоти. Та я ж у кайдани закута. Ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки. Ті жалі гіркі, вони мені серце з'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи може ми, діти, веселими бути? Як нинька в недолі, в нужді побивається нами, де ж тут веселого слова здобути? От знову ридання, оці навесні, у грудях мені закипають. Ой, доле, невже ці ридання тяжкі, голосні, отак надаремно лунають? Говорять, що в матері сльози гарячі, і тверде, міцне каміння проймають. Невже найщиріші, криваві сльози дитячі ніякої сили не мають?